європейський досвід говорить нам про те, що національні меншини мають значні права. Національні меншини мають навіть квоти в парламентах. Наприклад, це Румунія. Да? Національні меншини мають, крім національно-культурних прав, є й політичні права. І мова йде про Європейську хартію регіональних мов, про яку ми досить говорили. Але є одне але, саме українського характеру. Російська Федерація, ворог-окупант, може зловживати оціми демократичними нормами, наприклад, законом про національних меншин, необхідності надання їх певних прав, зловживати в плані підкреслення надмірної переоціненої важливості начебто російської меншини чи російськомовних українців, які росіяни вважають своїми співвітчизниками і волають про їх начебто захист. От зміна законодавства про національні меншини має відбуватися в європейському дусі, але з певними запобіжниками, щоб вони не використовувалися країною-ворогом задля внутрішньополітичної міжетнічної, міжмовної дестабілізації